Безкоштовними гарячими обідами годують вимушених переселенців в Ужгороді. Зігрітись та поласувати смачною їжею можна в Caritas-хабі. Щодня сюди приходить близько 100 людей. Ідея дуже прекрасна, харчування гарне, привітні робітники. Ми дуже задоволені, з насолодою ходимо сюди. І дякуємо дуже, дякуємо. Я з Донецької області, наприклад, мені 75 років. Я сама. Я поїла і домой на ужин себе такого взяла. За два дні, я раз в два дні хожу. Дуже дякую. Допомогу організовує Caritas Мукачівської греко-католицької єпархії. Отримати її можуть внутрішньо переміщені особи, які проживають в Ужгороді. Протягом 14 днів вони можуть отримувати ці гарячі обіди, або харчуватися тут на місці, або отримувати в посуді з собою для своєї сім'ї, якщо сім'я складається з кількох осіб. В холодну пору року та в умовах відключення електроенергії забезпечення гарячої їжі є особливо актуально. Як правило, серед тих, кого ми харчуємо, люди, літні люди або ті, хто не в змозі самі себе забезпечити через низький рівень доходів, через втрату роботи, переїзд на нове місце. І це є наша соціальна місія, хоча б чимось їх підтримати. Крім того, що ми забезпечимо людей продуктовими наборами, питною водою, то ми в минулому році досить потужно працювали в цьому напрямку. Сподіваємося, в цьому році ця робота буде ще більш посилена. Прийти та поїсти за попереднім записом вимушені переселенці можуть в будні дні з 13 по 14 годину. З початку повномасштабного вторгнення до кінця минулого року в Caritas видали понад 11 тисяч обідів. Отримали допомогу майже 1500 осіб.